Фермери Дніпропетровщини відправили допомогу колегам у сусідню область. Загалом 300 тонн збіжжя. Аграрії Херсонщини пережили окупацію. Їхнє серце розривалося, коли на полях горів хліб та знищувалась сільгосптехніка, яку заробили кров'ю і потом. А потім душа краялась дивитися, як гуляє родюча херсонська земля. Бо ворог замінував її, коли тікав від ЗСУ. Нині щодня сапери потроху звільняють чорнозема від ворожого залізяча. А слідом за ними в поля виходять фермери. Сіють все, що дозволяє сезон. Вкидають у землю як своє вціліле насіння, так і від землеробів з інших регіонів. Володимир Іванович присвятив фермерству все життя. Чоловіку 86. Страшні часи голоду, які пережив у дитинстві, аграрій пам'ятає і досі. Тож сьогодні без вагань передає зерно мешканцям Херсонщини. Колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани. І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає, каже, ти що робиш? Та я колосочки назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить, чи що. А ну, швидко висипай, бо зараз я купорю на гайку і все. Ну, прийшлось висипати, плакав і пішов. Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось... щоб хліб на землі ріс. У Другу світову Володимир Іванович пережив німецьку окупацію. Каже, це було ніщо в порівнянні з тим, що творять росіяни. Німці заходили, така, я у бабушки, ми сиділи на печі, так усе, вони заходять і кажуть, мамка, млеко, яйко є? О, нема, синочки, нема, це. Ну, розвертаються і йдуть. А ці ж такі поряд, у ями кидають людей, закатовують, це не люди. Це не ті. Німці були лучші по отношенню до народу, ніж зараз це наші брати названі. Господарство Володимира Івановича – перше з тих, яке прийшло на допомогу аграріям Херсонщини. Колегам із сусідньої області передали 300 тонн насіння пшениці та ячменю. І на Дніпропетровщині фермерів, готових підтримати херсонців, чимало, кажуть в ОВА. Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях. Зерно розділять між 6 господарствами Херсонщини. Серед них є агрофірма Володимира. Землі чоловіка були під окупацією від початку Великої війни. Було дуже багато знищено техніки. Весь урожай ми не змогли зібрати, залишився на полях, пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку незібраною, прийшлося зв'язковувати. Багато полів залишались замінованими, а значить сіяти там було неможливо. Тепер землі, що звільнили від вибухівки, можуть прийняти зерно колег-аграріїв з Дніпропетровщини. На ту землю, яку він... освободили хлопців, ми повністю на 2500 даємо йому от сім'я, щоб він посіяв, а з кожної зернинки колоса, з колоса вже зерно настояще. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Світлана Пархомок, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».